Для мене пропозиція від Арсенала була сюрпризом. Це єдиний клуб з України, який був зацікавлений у мені. Я дуже щасливий, що все склалося, мені подобається працювати в Україні. Для мене та гравців це хороший шанс набратися досвіду, і я переконаний, що нас очікує вдалий сезон. Перед тим, як пристати на пропозицію Арсенала, я мав кілька варіантів у Італії, Угорщині, Франції та Англії. Поговоривши з Олександром Москаленком, я зробив вибір на користь Арсенала. Тож я тут і маю довести, що це було правильне рішення. Буду відвертим, дуже непросто працювати з командою, де є велика кількість гравців на перегляді. Коли ти проводиш тренування для 30 футболістів, це занадто. Моя думка, на тренуванні має бути максимум 25 футболістів, бо інакше розсіюється увага, та ти не в змозі донести свої ідеї до усіх гравців. Українські футболісти дуже обдаровані, фізично сильні, але їм треба дуже багато працювати над тактикою. Якщо ти не готовий фізично, то ти не зможеш грати. Це вимога сучасного футболу. Приміром, Роналду працює над собою по 20 годин на добу. Це менталітет переможця. Сила. Це результат. Це впевненість. Сила – це мій вибір. Клія – нічого приховувати. У Арсеналі я використовую тактику 4-3-3, однак під час матчу розташування футболістів можна змінювати, адже змінюється стратегія гри. Наразі для Арсенала дуже важливо побудувати колектив. Я вважаю, що команда зараз недоукомплектована, і нам необхідні кілька кваліфікованих футболістів, аби перемагати та залишитися в УПЛ, бо це є нашим головним завданням. Я знаю, що Арсеналу потрібен результативний форвард, та я впевнений, що Балонюк і Гринь зможуть забити за мою команду чимало м'ячів. Я беру приклад з Антоніо Конте. Він блискучий тренер, природжений перемагати. Він досяг успіху з Челсі у Англії та з Ювентусом у Італії. Мені подобаються й інші тренери, насамперед Гвардіола та Алегрі. Я б хотів закінчити цей сезон із Арсеналом. Та робота тренера є такою, що завжди існує ймовірність, що ти не допрацюєш контракт. Хай там як, я з Арсеналом не через гроші, а заради моєї кар'єри. Повірте, якби мене цікавили гроші, то я б працював не в Україні, а лишився б у Італії, чи поїхав би у Францію, чи деінде у Європу. Мені сподобався клуб, його керівник, і я побачив, що можу поділитися з місцевими гравцями своїм багатим досвідом. Я не боюся поразок у товариських матчах. Мої гравці зараз під серйозним фізичним навантаженням. Вони втомлюються, бо готуються до сезону. Я не тисну на них, бо нам насамперед потрібна впевненість у своїх силах. Навіть якщо ми програємо у товариських матчах, це теж досвід. Аби відчути смак перемоги, треба дізнатися, що таке поразка. Я з Арсеналом через свою пристрасть до футболу. Для мене найважливіше це, а не гроші. Мій професіоналізм і мій характер привели мене сюди. На полі та у роздягальні я постійно з гравцями та намагаюся передати їм свій менталітет. Бо завдяки цьому менталітету я став топ-футболістом. Номінувався на золотий м'яч, вигравав Лігу чемпіонів, Кубок УЄФА та Серію А. Я хочу, щоб місцеві футболісти перейняли мої якості, щоб вони щодня важко працювали. Переконаний, ми зможемо досягти високих результатів, бо мої гравці найкращі. Контракт, команда, ігри з Шахтарем і Динамо – усе це другорядне. Я ще маю познайомитися з українським футболом, але єдиний спосіб перемагати – це важко та наполегливо працювати. Я не боюся цього. Мій робочий день починається о 7 ранку, а закінчується о 8 вечора. Увесь цей час я сконцентрований на роботі з Арсеналом. Thank you.